набирається, напевно, кілограм 40-60. Самий пік у мене вийшовся на початок сезону. Зараз вже пішла на спад, вже полуниця йде більш дрібна, її важче назбирати, її набагато менше. В минулому році в цю пору я, напевно, оптом вже по 12 віддавала і дешевше, а в середньому була так 15-16 гривень. Немає просто того урожаю. Кажу, в мене площа набагато більша в цьому році, більше в два рази, а урожай менше. Мами, бабушки, всі потрошку допомагають. Друзям подобається, чому? Тому що всі з задоволенням і допоможуть. Я, скажімо так, поділюсь, дам їм те, що маю. Їм не треба нікуди їхати, вони знають, що вона в мене нормальна, що вона без